Після 7 ігор – 10 набраних залікових пунктів. Чоловіча команда Ужгородських Карпат набирає хід у гандбольній суперлізі. У турнірній таблиці групи А наші хлопці піднялися на перше місце. Очолити залік вдалося завдяки перемогам над львів'янами та киянами у третьому турі. Тепер на хлопців чекає нетривала перерва у тренуваннях, після якої стартує підготовка до матчів Кубку України. Роботи багато, тому що тільки 3 місяці, як я в Ужгороді, і є певні результати з 7 проведених матчів, здобули 5 перемог, але ж треба працювати над якістю гри. По плану наступні ігри – це 1/8 Кубка України, яка буде вже наприкінці лютого. Суперник є – це команда Хмельницького, це команда з вищої ліги. Керівництво «Карпат» налаштоване на боротьбу за медалі у сезоні 2022-2023 з огляду на потенціал команди. Щодо затвердження подальшого календаря змагань у суперлізі, на початку 2023-го має відбутися засідання клубів та федерації гандболу, а у групі «Б» ще будуть зіграні пропущені матчі. І в залежності від цього далі вже буде формуватися друга половина чемпіонату України. Тому що є специфіка. Одна команда грає в Німеччині з Запоріжжя, яка також участвує в чемпіонаті України. Команда по динаміці росте, показує з кожною грою кращий результат. Думаю, що з тим складом, яким сьогодні є, з тренерським і з особистим складом гравців, які є, ми можемо претендувати в трійку чемпіонату України. У карпатівців новорічно-різдвяна перерва триватиме зо 2 тижні. Для здобуття досвіду намагатимуться домовитися про міжнародні спаринги. Хлопців збираємо десь після 8-9 січня. Плануємо провести навчально-тренувальний збір з ОФП. Потім заплановано кілька турнірів, але відбудуться, не відбудуться. Зараз ведемо переговори з Словакією та Угорщиною. Тренерський штаб та керівництво команди переконане, однією зі складових майбутньої підготовки «Карпат» має стати виховання психології переможців. Адже при правильній і наполегливій роботі у багатьох гравців є можливість проявити себе в українському чемпіонаті і претендувати на місце у національній збірній.